Денис Бережковський, радник міського голови з питань розвитку громадського бюджету, громадський діяч, співорганізатор турніру «Хоробрі серця» пам'яті Петра Бережковського. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії сьогодні. І сьогодні будемо говорити, анонсувати турнір, який відбудеться вже завтра, так? Якщо я правильно розумію. Ну, давайте нагадаємо і більше розкажемо взагалі мета цього турніру і хто буде учасниками його. Турнір цей вже відбувається вчетверте. Ми його проводили всі рази наприкінці року, це був грудень місяць, але в зв'язку з тим, що там робили якісь там ремонтні роботи в трудових в плавбасейні, то ми були вимушені пошукати інший місяць і вибрали саме лютий і таку чудову дату 22 лютого 2020 року. Все у нас добре. Турнір цей заснований в пам'ять про також борця з греко-римської боротьби, мого брата. Він був майстером спорту з боротьби, вигравав чемпіонат України в свої роки, коли був молодий. І на згадку за нього, знаєте ж, у нас як про людей пам'ятають, вони живуть, поки про них пам'ятають. І саме завдяки цьому турніру люди пам'ятають видатних спортсменів. Я пам'ятаю свого брата, друзі пам'ять свого там шановного приятеля. Також мета цього турніру – зробити як найбільше можливостей саме для самих молодших спортсменів, спортсменів і дітей. У нас в Миколаєві, ну, насправді вже на цей час можу сказати вам, це не тільки моя позиція, насправді це позиція багатьох тренерів, що цей турнір серед юнаків тих возрастів найкращий на півдні України. Він збирає десь біля 300 діточок з усіх куточків України. Більш того, вже в тому році на третій турнір приїхали дві команди з Молдови. А в цей час вже заявилася команда з Білорусі. Такий міжнародний вже стає, так? Ми вже, ну, неофіційно, ми дійсно стали міжнародним турніром і завдяки партнерам нашої комунікації з партнерами в місті Миколаєві, які представляють певні там бізнес-кола, ми змогли зробити дійсно турнір на дуже високому рівні, тому що всі діти, всі переможці від першого до третього місця, а в боротьбі є такі правила, що два призера отримують третє місце. Тобто у нас 4 призера в кожній вісовій категорії, їх 25. Ого. І два возраста. Тобто у нас буде 100 призерів, ви розумієте? І всі вони получать дуже цікаві, дуже важливі призи від першого до третього місця. Ну, мені здається, головний приз для них – це просто участь, показати свої вміння, так, і саме з греко-римської боротьби, так. А який вік от саме, від якого до якого це учасники? От якраз є календар, я хочу вам його подарувати. У нас серед юнаків 6-8 та 9-11 буде відбуватися змагання. Так. Ось візьміть, будь ласка, собі. Ви в нас є партнери, кожен рік ви нас підтримуєте і висвітлюєте всю діяльність турніру. Так, і ми точно знаємо, що 22 лютого ви маєте провести свій час, саме дізнатися більше і, можливо, подивитися, поболівати за миколаївців, ну і, звісно, і за інші команди, які приїдуть з Білорусі та з Молдови, так будуть? З Білорусі, з Молдови, це за межами України, буде ще команди з Харківської школи боротьби Києва і Київської області, Черкаської, Одеської і ще кількох областей, які вже, ну, підтвердили приїзд. І вся Миколаївська область також буде представлена, тому що в Миколаївській області є багато, ну, дійсно, борцовських осередків. Ну от вже четвертий рік. Як, можливо, змінюється вправо? Тому що знаємо, що перший рік у нас завжди такий стартовий, і бувають свої якісь нюанси, недоробили щось, можливо, недопланували. І вже четвертий рік. Можливо, якось це змінилось, проведення, щось? Так, я можу сказати вам кілька лайфхаків. Та іншим, ну, засновником, можливо, якихось інших турнірів по всім видам спорту. Тому що насправді Миколаїв та Миколаївська область, вона дуже міцна і представлена великою кількістю видатних спортсменів. Ну, по-перше, треба все дійсно організувати так, щоб людям, які приходять,
або там є учасниками, було комфортно. Угу. Це забезпечити такі, знаєте, як дрібнички, які от ми зробили, і саме зараз, наприклад, в залі по всім куточкам будуть встановлені баклажки з водою, де ну, в будь-який час і без обмежень діти, які борються, або там судді, або глядачі зможуть підійти і випити води. В будь-якому місці у них буде доступ до цього. Це такий маленький лайфхак, але зрозумійте, всі були дуже задоволені, коли ми це придумали вперше, да? Тому що це є комфорт, це є повага, по-перше, для всіх, хто приїжджає до Миколаєва. Також дуже ми ще багато, от, наприклад, з командою з Білорусі, от саме зараз, буквально за хвилину до того, як я до вас заходив, ми спілкувалися з тренерами і вибирали місто, поселення для цієї команди, щоб вона приїхала, щоб їй було гідно і комфортно відпочити, щоб вони потім, коли приїдуть наші борці вже в Білорусь, щоб вони також з повагою ставилися до наших хлопців, до наших тренерів. І дуже-дуже багато питань. Я хочу тільки от подякувати співорганізатору турніру і директору МОКДЮ США-7 Васильєву, МОКДЮ США-1 Васильєву Константину Володимировичу. Ми з ним разом робимо цей турнір із величезною командою тренерів, яка вся працює в трудових резервах, в плавбасейні, в дворці. Вони дійсно дуже багато вкладаються, стараються, тому що з такою великою кількістю дітей, десь біля 300, вони будуть просто в колесі, вони судять, вони роблять організаційні заходи, зважування, потім підбиваються підсумки, і все це треба вжати в якомога стислий термін. А знаєте, що діти, вони ж енергійні дуже, так, і треба всіх... Так, плюс ще там є там кілька таких важливих речей. От зробити правильно треба відкриття, розумієте, там це є певна процедура. І все це ми разом, всі нюанси відпрацьовуємо, щоб було дуже-дуже, і не затягувати час, розумієте. Діти хочуть боротися, вони не дуже люблять, коли там дядьки якісь будуть щось розмовляти. І ми все це робимо в дедлайни, вжаті сроки, щоб одразу перейти до боротьби. Саме для цього і цей турнір. І Миколаїв тут якраз, крім того, що він стає такою спортивною столицею півдня, це ж і туристична привабливість. Від команди приїжджають в Миколаїв, вони щось хочуть подивитися. І у нас буде так можливість їм і показати щось, і розказати. Більш того, я дійсно дуже задоволений, що наш турнір на міському обласному рівні буде представлений міським головою Олександром Федоровичем Сінкевичем, депутатом Верховної Ради Ігорем Копитіним. Угу. Це його округ, і він дійсно підтримав турнір. І Вікторія Вікторівна Москаленко, голова облради, також буде присутні. І всі вони будуть на відкритті. Тому що вони знають за цей турнір, вони його підтримують. І ми якби разом, коли влада також підтримує такі масштабні турніри, це і сигнал, і посил, і іншим, що заходом, що також можна зробити їх дуже ефективним. Але треба ці лайфхаки, за якими тільки-тільки там трошечки, я вам сказав, всі їх треба вивчати і робити їх якісними. І це приходить завжди з досвідом, так? Вже четвертий 100%. Рік ви вже точно знаєте, до чого готуватися, як діти сприймаються все, як в найкоротші терміни провести цей турнір, щоб було цікаво усім, так і було корисно. О котрій годині можуть завітати миколаївці? Турнір, відкриття турніру завтра о 10-й годині, проспект Героїв України 4, плавбасейн, дворець спорту трудової резерви поставимо. На другому поверсі там розташовані великі такі оглядові лавки, там можна дивитися з балконів. Там буде і кав'ярня, що можна щось там випити, каву, так, і там можна щось з'їсти. Ми все це підготовили, там і пекарня буде, там долучилася до нас, вона там готує якісь смаколики. Навіть на вулиці буде стояти кава-машина, щоб хтось мог найкомфортніше себе відчути, подумати, випити чаю або каву і піти знову дивитися. Тому що насправді дуже емоційно, і ми кожен цей турнір бачимо, як тренери та батьки борців навіть більше бажають перемоги, аніж якісь молоді спортсмени. І дуже у нас класно, що будуть класні фотографи міста Миколаєва. Вони будуть зафіксовувати ці емоції на обличчях дітей, а ви
тільки показували ці емоції борців. Uh-huh. Це наша історія. Нам є насправді чим пишатися. Я дуже дякую вам, що ви запросили розказати за цей турнір. Я вам дякую, що завітали, що проводите саме такі заходи, тому що це дійсно круто, коли Миколаїв настільки розвивається і вже навіть із інших країн, можна сказати, від наших сусідів також приїжджають до нашого міста поборотися так за перемогу. Я вам дякую. Денис Барашковський, співорганізатор турніру «Хоробрі серця пам'яті Петра Барашковського», був сьогодні у нас в гостях. Ви тепер знаєте, як корисно провести свою суботу 22 лютого, куди можна завітати і за кого повболівати.